Вітаю, друзі! У сервісу Amazon є дуже класний фантастичний серіал. Він має назву «Експенс» або «Експансія». Його зняли за книжками Джеймса Корі. Під цим псевдонімом працювали два автори – Деніел Абрахам та Тай Френ. Але це менш важливо, ніж те, про що йдеться в книжках і як це перетинається з Україною. Так от, на тлі фантастичних подій, космічних баталій постійно в цьому серіалі порушуються морально-етичні дилеми. Це не лише про правильне і помилкове рішення влади, а й про те, що чи є емпатія, наприклад, недолікам, чи закон або справедливість важливіше, а й про багато інших тем, які сьогодні взагалі дуже актуальні для нас. І тут важливо, що саме це зачепило мене тоді в цьому серіалі. І коли навіть не тільки яскравий сюжет, харизматичні актори, гарна гра, режисура, і спецефекти, а саме сенси. І от на тлі подій, які сьогодні відбуваються, я згадав один момент. У 4-й серії 6-го сезону там відбувся діалог, в якому один з головних героїв, який є еталонним бійцем, звертається до лідера команди з вимогою пояснити, чому завдяки діям цього лідера, скажімо, навмисним рішенням не був знищений головний злодій. І через це загинуло багато інших людей. І він каже: розумієш, у чому проблема? Я сподіваюся, що ти вчиниш правильно, на свій розсуд. Я довіряю тобі. І тобі треба пояснити, чому ти так зробив. Бо якщо ми намагаємось перемогти, то я не розумію, що я тут роблю. Той відповідає йому: приймати рішення – це моє право. І я не повинен давати пояснень. Знайомо? Отож. Той відповідає йому: ти роздратований через те, що я запитав? Чи через те, що в тебе немає пояснень? Так, посміхаючи, запитує воїн у головного лідера, і той мовчить у відповідь. Бо обидва запитання дуже влучні. В десятку. Це майже як запитання, хто той Вова, для якого будують дім у династії. Всі знають. І президент знає. Але мовчить, бо в нього нема пояснень, як з'явився цей дім. Мене тоді дуже вразив цей діалог. Це про довіру, про мотивацію, про намагання досягнути цілі, про думку, що цілі можуть бути різними, і поки одні жертвують своїм життям, інші переслідують свої власні інтереси. Це про нас з вами. Про те, що сьогодні відбувається, про те, що поки країна, яка стікає кров'ю, б'ється за виживання, лідери країни мародерять бюджет. Про те, що поки українці скидаються на пікапи, дрони, реби, рери та інше для ЗСУ, то Карлсон, Шугармен, Че Гевара, Алі-Баба і Вова, для якого будують той самий дім у династії, створюють схеми, виправдовують свої дії, відправляють двушечку на Москву з тих самих корупційних грошей, а ще з них вносять застави та будують ті самі кляті будинки у династії. А член, наприклад, тої ж їхньої команди, хоча і не засвідчений на цих плівках, поки що не засвідчений, віце-спікер Олександр Корнієнко зараз їздить регіонами України та готується до виборів, зустрічаючись з очільниками місцевих адміністрацій, політичними лідерами думок. Готується до того, щоб провести вибори. Не до того, щоб країна вижила, а до іншого. Бо що вони хочуть? Вони хочуть утримати владу в своїх спітнілих, клептократично-корупційних долонях. І зараз вони розповідають всім, що вони планують ті декількома колонами, будуть партія військових, партія ригів, партія патріотів, партія слуг. Для чого? Все просто. Вони хочуть, щоб усі лідери цих партій, або партійчок, там партія волонтерів, вони все підібрали вже. Потім отримали якісь голоси, підтримали Вову і завдяки цьому отримали моновладу. В їх голові, збоченій, хворій голові живе ідея, що після династії ворожки, після всього, що дізналась Україна, Вова ще може виграти вибори. Або вони вважають, що можуть намалювати? Не знаю. Час покаже. Але, знову, битва за моновладу. Не країну вони рятують, а готують власне майбутнє та намагаються врятуватися від відповідальності за скоєне. І готують вони все це за рахунок
українців. І саме це порушує те саме питання, яке поставив один з героїв цього серіалу «Експансія». Чи потрібна їм перемога України? І чи планують вони взагалі перемагати? Чи, може, їх все влаштовує? Відповідь вони повинні дати самі. Бо ми бачимо відповідь на це запитання. І ця відповідь їм не подобається. Тому що сьогодні, коли країна дізналася, що кадрові рішення приймаються на підставі порад і рекомендацій гадалок та астрологів, а країною керують корупціонери, мародери та ті, кого порадили ті самі ворожки, і коли все це всі бачать, що головною чеснотою для влади, чеснотою є не фаховість і навіть не порядність, а лояльність і готовність бути частиною схематозу, то з'являється ґрунтовний сумнів у тому, що ці люди ведуть нас до перемоги, і з ними країна вистоїть. І тоді у військових частіше виникає це питання. Якщо ми не намагаємось перемогти, то ми не розуміємо, що ми тут робимо. Це страшне запитання, яке відверто несе загрозу. Бо це пряма загроза деморалізації та поразки. Тому коли я за останні дні почув схоже питання від військових, вже реальне схоже питання, при тому від військових різних звань, від солдатів до генералів, від командирів взводів до комбригів, то я зразу згадав оцей серіал «Експансія» і той діалог. Страшний діалог, який фактично показує, що коли лідери відриваються від команди і вважають, що команда – це виключно обслуга, то тоді стає все більше запитань. І до лідерів, і до цілі, і до того, куди ведуть вони команду. Ця ситуація вимагає відповіді від керівництва України. Те, що ми зараз бачимо, вимагає не мовчання, не боягузтва, а саме відповіді. Не переляканого мовчання, відповіді на запитання від того, хто такий Вова, для якого будують той будинок у династії, до того, скільки ще будуть міндічити друзі президента та як Зеленський хоче перемогти у війні, або яке в нього бачення того, куди він веде країну. Бо країна його мрії виглядає так, що з неї втікають українці. І українців стає все менше і менше. А статки корупціонерів все більше і більше. Я втомився читати про те, що у чергового слуги конфіскували гроші або він отримав підозру в корупції. Я втомився бачити, як всі без виключення ефективні менеджери Зеленського отримали підозру в корупції. Я втомився спостерігати, як вони крадуть і сміються нам в очі. Коли їм кажуть, ця династія. А вони кажуть, а вам не байдуже? Що ви зробите? І дійсно, що ми зробимо? Знаєте, поки що складається враження, що план цієї шобли саме такий. Українці воюють, влада заробляє на війні, династія ж з'явилася не з порожнього міста, правильно? А звідки? І гроші, як сказали, більше ніж 70% було з кеша, який отримувався корупційним шляхом, то тоді запитання, до чого ж вони готуються? До виборів. Так, дійсно. А країна готується до того, щоб вистояти. Вистояти. І це точно те, що потрібно Україні, а не те, що планує ця шобла. Хоча і ця ідея оцієї шобли задовільняє Вову, Андрія та інших власників будинків у династії. Єдине запитання, яке і досі стоїть руба, Вова, то коли буде відповідь? І не тільки на питання про будинок. Забагато питань залишається без відповіді. Час давати їх. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайки. Окрема подяка за те, що підтримуєте канал і радите його іншим. Але найбільше моя подяка вам за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Як казав, кажу це і буду стверджувати. Бо це так і є. Тому гуртуємося навколо ЗСУ, щоб у України було справжнє майбутнє. Гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб все було Україна. Дякую вам. Па-па.